Народне об'єднання Майдану в Києві. Будь ласка, у вас є всі телефони громадських діячів. Ми вас дуже просимо. Запросіть нас, і ми на паритетних посадах обов'язково створимо це об'єднання. Вони цього не зробили. Тому я прошу вас проголосувати за резолюцію. Ми її обговорили, резолюція така, що ми вимагаємо від політичних партій, не так, як вони зараз в трьох зібралися там і кажуть, приходьте к нам з барського плеча. Ми вимагаємо, аби вони засіли за стіл переговорів і створили таке от народне об'єднання Майдан з громадськості на паритетних засадах. Ось така резолюція. Я прошу її підтримати. Я вважаю, що вона дуже об'єктивна і правильна. Хто за те, щоб прийняти таку резолюцію? Дуже вам дякую. Слава Україні! Героям слава! Мені дуже подобається ця ініціатива про рівні статуси і громадських активістів, і організацій громадських з політиками в новому об'єднанні. Адже, знову ж таки, організовуватись якось треба, але маємо це робити на рівних правах, незалежно від того, до якої політичної сили опозиційної ми прихильні наразі. Хто бажає слова ще до вільного мікрофону долучитися? Пане Хитрий? Мав бути Валентин з Удару взяти слово. Немає? Добре. Давайте тоді, Катерина, спробуємо оголосити моменти наші організаційні. Катю? Я казала про те, що на військовому штурмі було висунуто дуже багато цікавих ідей, деякі з них абсолютно можливі до реалізації. І Катерина спробує охарактеризувати деякі з них, а ми вас дуже просимо схвалити їх, або, можливо, внести певні корективи вже до організаторів після акції. Будь ласка. Доброго вечора! Слава Україні! Слава! Після мозкового штурму у нас вийшло два аркуші цікавих ідей від донечан. Ми їх профільтрували і обрали найбільш придатні до реалізації в реальному житті. Їх вийшло 23 пункти у мене, але єдине, що хочу сказати, я можу зараз зачитати всі 23 пункти, але частина з них, ну це знаєте як, хороші думки, вони з'являються в головах декількох людей паралельно, і тому деякі з них вже дублюються. Тобто, наприклад, була така ідея створити газету, яка б донечанам доступною мовою і, власне, з огляду на, скажімо, донецький менталітет, розповідала правдиві новини. Але донецькі журналісти об'єдналися, вже таку газету створюють. До кінця цього тижня має бути перший випуск. Тож, в принципі, ну я ж кажу, гарні думки з'являються в головах декількох людей паралельно. Так само була ідея запрошувати, робити тут якісь концерти просто на Майдані. Як ви знаєте, в суботу ввечері о 18:00 буде концерт. Концерт Сергія Жадана та гурту «Собаки в космосі». У нас є маленькі такі невеличкі флаєри у Насті, де ще залишились. Можна взяти їх у Насті і поширювати серед знайомих. Особливо, я думаю, буде цікаво студентам чи молоді, можливо, там у вас діти, онуки є. Тобто їм можна роздавати цю інформацію. Так само у нас є ще плакати про Жадана, і ми їх повісимо в місцях згуртування молоді, тобто там у гуртожитках, наприклад. Так само є пропозиція звертатися до донечан з Київського Майдану. Вона, в принципі, ще до оголошення цієї пропозиції була так само виконана, бо наш відомий Василь Васильович Коваленко звертався неодноразово з центральної сцени Київського Майдану. Так само ще в суботу ми відправляємо, ну до суботи відправляємо часники Лимони про цю акцію. Так само донечани говоритимуть, що от Донецька привезли для Київського Майдану часники Лимони. Є прекрасна пропозиція, як на мене її навіть не треба голосувати, хоча ми все ж таки, я думаю, поставимо це голосування, бо демократія понад усе. Є пропозиція носити наші євро-стрічки не тільки на мітинг, коли ми сюди приходимо, а носити їх просто у повсякденному житті на одязі, щоб коли ви, наприклад, їдете у громадському транспорті, люди розуміли, які ваші цінності і знали, наприклад, до кого можна звернутися з питаннями щодо Євромайдану в Донецьку. Як ви дивитесь на те, щоб носити стрічки цілодобово? Давайте голосуємо. Хто за? Щось не дуже активно. Вам не подобаються наші стрічки? Там грошай! Цілодобово! Уб'ють! Там не те! Можна заперечити, я вже місяць схожу зі цією стрічкою, але я слабенька самочка, і на мене ще ніхто не напав, насправді. Ще є пропозиція.
пропозиція ходити з тією літературою, яка до нас приходить. От у нас там ще залишились наліпки, які можна розклеювати чи роздавати біля термосів, там знаходяться. Вони такі різнокольорові, російськомовні, і в принципі закликають людей, які може навіть не схильні йти до Європи, євроінтегруватись. Там такі гасла, що «Это не за Європу, а за чесні суди». Ну, тобто, хто вчора так само був, і впевнений, що бачив, ви так само можете підходити, потім брати їх, роздавати, розклеювати. І є пропозиція ходити у місця масових зборів. Тобто робити це в основному на ринках, на автостанціях. Якось закликати людей, щоб вони звертали на вас увагу, звертали увагу на те, що ви робите, і розповідати, умовно кажучи, проповідувати наші з вами спільні цінності, цінності, що людські права понад усе. Так само була пропозиція змінити маршрут ходи, тож цієї неділі о 12:00 тут у нас почнеться традиційні вічі, а коли буде початок, ми з вами гімн, розкажемо про основні новини, і потім приблизно 12:30 підемо ходою. Ходу зробимо по іншому маршруту, його оголосимо трошки пізніше. Тобто треба ходити містом, треба показувати, що ми є. Ми є! Ми є! Ми є! Ми є! Так само ще була пропозиція, за яку я хочу поставити на голосування, зробити акцію. Акція умовно називається «Хороша справа від Майдану». Давайте подумаємо і, може, зробимо якусь таку благодійну акцію, чи, може, з'їздимо з вами кудись, покажемо якусь виставу, чи вертеп, чи щось таке до дитячого будинку, чи, може, ще якогось такі пропозиції. Як ви дивитесь на те, щоб Євромайдан Донецький зробив благодійну акцію? Хто за? Супер. У кого є ідеї, може, давайте, коли завершимо зустрічі з прапорами і обговоримо, у кого є ідеї таких благодійних акцій. Так само є пропозиція зробити акцію «Будок автомобіліста». Тобто в Києві було дуже приємно, коли ти йдеш десь не в центрі міста, наприклад, на пікет якоїсь державної будівлі, і повз проїжджають автомобілі, і там, ну, заведено «Будок автомобіліста», і вони постійно бібікають тобі. Тобі, як тій людині, яка підтримує євроінтеграцію, тому що бачить на тобі символіку. Як ви гадаєте, чи є сенс в Донецьку спробувати зробити такий «Будок автомобіліста»? Хто за? Супер. Майже одноголосно. Ще є пропозиція звертатися на регіональні радіо та телебачення. Але, в принципі, я хочу подякувати нашим журналістам. Вони, мені здається, доволі активно приходять до нас на яскраві події. Постійно у нас є хтось з телеканалів і друкованих та інтернет-видань. Тож, я думаю, ця пропозиція, в принципі, знімається, тому що воно виконується і так. Ще була пропозиція провести дебати в молоді. Знаєте, як раніше президентські, під час президентських виборів були дебати між головними суперниками, є пропозиція, наприклад, провести дебати молоді, можливо, запросити когось, хто є противником євроінтеграції, і когось, хто є активістом за цю ідею. Як ви дивитесь, чи цікаво вам буде таке послухати на Майдані? Хто за? Меншість, меншість, да? Тобто цей варіант не подобається. Ну, давайте я буду з опонента спілкуватися, тоді погоджуєтесь. Зачем оружие? Двух одного праведника, одного уголовника садить рядом, чтобы они что-то спорили. Ну, это не то, что праведник и уголовник, просто у разных людей разные думки, и треба вміти демократично, культурно, дипломатично про свої думки говорити в голос і домовлятись, приходити до спільних рішень і знаходити консенсус. Ну, але я бачу, що в принципі не надто активно, може, тоді і не беремо цю ідею в розробку. Ще була ідея створити реєстр довіри та недовіри. Тобто, наприклад, внести, зробити списки, як в понеділок нам приносив Василій Васильович Короленко, і робив, ну, це вже реєстр недовіри, але там були тільки провладні якісь високі структури, да, там Захарченко, міністр, Янукович, в тому числі. Можливо, є сенс зробити якийсь місцевий осередок. Ну, як ви думаєте, варто робити реєстр довіри чи недовіри до мечан, до місцевої влади? Хто за?
Ну теж не дуже активно. Я не розумію, ви замерзли і тому не голосуєте, чи це не дуже цікаві ідеї? Можна пропозицію з цього приводу? В цьому реєстрі повинні бути описані випадки цих правопорушень, які робить наша місцева влада, з вказанням конкретних там місць, ситуацій, всього іншого. Це повинно поширюватися інтернетом, так само тоді це буде мати сенс. В принципі, це найцікавіші такі пропозиції, які були. Тоді я підсумовую. Беремо у розробку пропозиція, акція «Хороша справа від Майдану». Так? Пропозиція, беремо акцію у розробку «Гудок автомобіліста». Носимо стрічки не лише на мітингах, а й щоденно на роботу, чи до школи, чи хто туди ходить. Ходимо спілкуватися з людьми в публічні місця, на ринки, автостанції тощо. І проводимо дебати між опонентами. Правильно? Добре, дякую, Настя. Дякую за конструктив. Почекайте, ви дебати тут хочете проводити? А вони вам дадуть трибуну? Ні, тут це думки. Навіщо нам ще давати їм трибуну? Можна зробити, будь ласка, тоді обличчям до загалу. Можна зробити умовну трибуну і запросити якогось опонента, якого, наприклад, ми давно знаємо, якого ми довіряємо в сенсі відсутності провокації. А ми, до речі, дивимося на те, що нам треба робити переформатування. Після канікул ми маємо якось організуватися. Бо дивіться, Майдан Майдану, але ж діяльність наша поширюється і поза ось цю площину біля Шевченка, так? Тому маємо запрошувати і опонентів, наприклад, у формі таких дебатів. Але це одноразова акція, я розумію, тобто не треба поширюватися. Давайте тоді візьмемо це під питання. А ось щодо стрічок, я насправді хочу закликати вас їх носити і не боятися, бо за місяць зі мною нічого не сталося, сподіваюся, і не буде. І дуже приємно було в Києві, коли ми йшли містом, йшли навіть не в центральних районах, а десь на Оболоні, наприклад, і зустрічали дуже багато людей із таким маркером. Людина, яка не боїться, яка хоче показати свою громадянську позицію. Мені здається, це такий гарний буде рух. Далі, щодо листівок.